Далі блок міжнародних новин. Із сирійського міста Східна Гута евакуюють хворих та дітей. Насамперед, мирних жителів, які терміново потребують медичної допомоги. Їхні вивезення організували Міжнародний комітет Червоного Хреста та Сирійський Арабський Червоний Півмісяць. Уже вдалося врятувати майже 30 людей. Водночас правозахисники звернулися до урядових сил із проханням евакуювати понад 500 пацієнтів, серед яких є, зокрема, діти, хворі на рак. Загалом, в оточенні сил президента Башара Асада у підконтрольній повстанцям Східній Гуті перебувають майже 400 тисяч людей.